Стартував марш жінок від площі Фестивальної, звідки учасники колоною попрямували до бульвару Шевченка. У пандемії жіноче обличчя, каже одна з організаторок заходу, представниця благодійного фонду «Посмішка дитини» Ірина Чорна. Пандемія жіноче обличчя проведено багато досліджень, в тому числі і нашим фондом. Близько 70% тих, хто вимушений був або піти у безоплатну відпустку, або скинути роботу для того, щоб сидіти з дітьми, доглядати за родичами, це були саме жінки. Коли ми кажемо про працівниць соціальної сфери, ті, хто все одно продовжував працювати і доглядати, 99% – це жінки в нашій області. Я прийшла на марш жінок для того, щоб виразити свою підтримку і солідарність усім жінкам, які потерпають від домашнього насильства. Ратифікація Стамбульської конвенції, міжнародної угоди Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству – одна із основних вимог учасників акції. Конвенція – це документ, в якому є всі права, які повинні дотримуватися в Україні. Вже декілька років іде питання про ратифікацію. Влада обіцяє, що вона буде ратифікована, але насправді ще до цього не дійшли. Ці акції всі направлені на те, щоб вона була ратифікована і кожна жінка була захищена. Всі її права та свободи. Після заходу шестеро членів громадської організації «Традиція і порядок» вийшли під будівлю міськради з прапорами організації та банером з гаслом «Проти фемінізму за сім'ю». Чому ви не доєдналися до маршу сьогодні? Ми хотіли, але поліція нас не пустила. Ми прийшли, нас хоч і був лист відправлений, все офіційно, але поліція поважала нас загрозою для них, і тому нас просто не пустили на цю акцію. Ну, у нас взагалі гасло «Запоріжжя проти фемінізму». І гасла, вони дуже такі, ну, смішні, де одні права тільки жінкам, а чоловікам ніяк. Сьогоднішній фемінізм, він, можна сказати, отруює сознання дівчат, кажучи їм, що ось вони мають бути, ну, незалежні чоловіки, так, нехай це буде правильно, але вони мають бути взагалі не самі. Бо вони жінка, там має бути сильна. Тому ми за традиційні цінності і, ну, за підтримку, да, зі сторони чоловіків, жінок. Дар'я Пасічник, Денис Астаф'єв, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.